Слізняк, це вже 18 століття. Максим Козак, Залізняк, козак Запорожа, він виїхав на Україну, як повна рожа. Зібрав війська 40 000, в місті Жаботині обступили город Гуманю в одній годині. Обступили город Гумань, окопали шанці та й вдарили семи гармат у середу вранці. Та й вдарили семи гармат у середу вранці, накидали воріженьків по нісінькі шанці. Не одна я ляцька вдова з города втікала, не одна я стара мати з дітками прощалась. Отак козак Залізняк з ворогами бився, і за теє вічної слави внуках заручився.